На сьогоднішній день з початку 2018 року в лісних масивах зафіксовано та ліквідовано 60 пожеж загальною площею на більше 19 гектарів. Статистика показує, що стан пожежної безпеки в лісах покращується, але в зв'язку з спекотною погодою забезпечення пожежної безпеки потребує постійного контролю, прийняття більш рішучих заходів по зберіганню екосистеми на території області. У разі ускладнення оперативної обстановки в регіоні протягом 2 годин додатково може бути залучено близько 2000 співробітників головного управління та введення до оперативного розрахунку 105 одиниць техніки. Крім того, від навчального центру оперативного реагування на великі масштабні надзвичайні ситуації можливе залучення інженерної і рятувальної техніки у кількості 11 одиниць та 27 чоловік особового складу. Також від Національного університету цивільного захисту можливе залучення 50 курсантів та 20 офіцерів. У нас от є порівняльна таблиця по кількості загиблих на водних об'єктах Харківської області. От ви можете всі подивитися динаміку. Да? Якщо ми говоримо, що в 2018 році у нас 14 загиблих, то минулі роки ви бачите. Тобто ми вважаємо, що дана робота має певні наслідки такі, да? Ефективність є. У минулому році загиблих у нас на водних об'єктах 50 осіб. На сьогоднішній день 14, а в 2016 – 86. Зокрема, і по лісовим пожежам. У нас 60 пожеж в цьому році, у минулому – 222. У нас в минулому році Балаклея нам певні внесла корективи. Наразі 19,5 гектарів було пошкоджено лісовими пожежами. Тобто та профілактична робота, яка триває, вона має свої позитивні наслідки.